Салям алейкум. В ефірі програма «Гьонуль Ден». І я рада представити гостя нашої сьогоднішньої програми, одну з найкращих письменниць України, яка теж з Криму, Світлану Тараторіну. Салям алейкум. Вітаю. Вітаю вас, пані Світлана. Пані Світлана, ви авторка романів, оповідань. І на вашому рахунку чимало книг. Я почну з традиційного питання. Як ви почали писати? Я почала писати ще в Криму українською. Ну, ми з вами добре знаємо, що в Криму з українською завжди було не дуже добре. І для мене це ще зі шкільних років, хоча я закінчувала російськомовну школу у Роздольному, це такий райцентр в північно-західному Криму, степовому Криму. І для мене це було таким викликом. Мені дуже хотілося опанувати українською, писати нею вільно, писати так, як я вчила ці тексти зі школи. І якось так воно почалось. І потім я вже стала навчатися у Києві на українській філології. Це стало значно легше, хоча все ж таки це було опанування все ж таки такої мови не першої з дитинства. І з того часу потроху пишу, хоча мій перший роман вийшов не так давно, це 2018 рік. І після того вже так почалась така активна, більш професійна письменницька діяльність. Угу. І, до речі, я в Криму взагалі не чула ніколи українську мову, а ви в Криму почали писати українською. Це дуже приємно. Так. А що стосується вашої творчості, ваш роман «Лазарус» – один з найкращих романів. Про що цей роман? Це фантастичний роман, але він про Київ. Це моє таке відчуття захопленості або закоханості в це місто. Ми всі з вами, ті, хто приїхали в це велике місто, і перша проблема, з якою ми зіштовхнулись, коли переїхали, це намагання зрозуміти себе в цьому великому місті, знайти своє місце і взагалі відчути, що це оцей от мегаполіс, тому що, знову ж таки, після мого Роздольного це була досить така ворожа територія. І саме з цього бажання зрозуміти це місто, полюбити його, відкрити якось для себе, виріс цей роман. Бо він будується на реальних історичних подіях, незважаючи на те, що це фентезі, фантастика. Там зашито багато реальних історичних епізодів, які стосуються початку ХХ століття. Мій роман завершується і так, це і символічно, і так мені хотілося, в умовному 1913 році, тобто напередодні Першої світової війни або Великої війни, як тоді називали цю війну. І цей роман я писала приблизно теж 2015-2016 роки. Ми, по-моєму, всі пам'ятаємо, які страшними ці роки були для всіх нас. І для мене особисто це було таке намагання, мабуть, з одного боку і втікти в цю фантастичну реальність від страшної дійсності. І з іншого боку, так само для себе осмислити оце питання, як ми приходимо до цієї точки на повернення далі, за якою війна. І це мені страшенно тоді боліло після цих всіх подій, особливо, що пов'язано з Кримом. Мені хотілося для себе пояснити на от такій фантастичній метафорі, коли є свій чужий, і коли цей чужий стає ворогом, і коли ти можеш на нього подивитися іншими очима, чи можеш взагалі відчути цього іншого. Для мене це була така моя внутрішня якась така психологічна і філософська дилема, яку я намагалась вирішити за допомогою мови, власне, фантастики і цього жанру. Я почала читати «Лазарус». Це дуже цікава книга, я всім раджу прочитати, і відірватися майже неможливо. А взагалі, писати роман – це більше переживати чи більше осмислювати написане? Це вже залежить, мені здається, від індивідуального творчого методу кожного автора. Тут справді по-різному. Ви знаєте, мені здається, Стівен Кінг, у нього теж є така градація, він поділяє авторів на таких на садівників і архітекторів. Садівники – це ті, які можуть покласти перед собою білий аркуш, сісти і почати творити від якихось від натхнення, від того, що в них в цей момент у голові. А оці от архітектори, до яких я себе приналежу, це ті, які думають так, які дуже структурно планують свою оповідь, і для яких навпаки може викликати розгубленість оце от білий аркуш, коли ти
збираєшся з думками, щоб щось видати. Тому для мене так, кожен текст – це якась відповідь на власні внутрішні питання, особливо з, можливо, соціально-політичним контекстом. Незважаючи на те, що мій улюблений жанр – це все ж таки фантастика, я дуже люблю, щоб вона була закорінена в реальність, або в історичну реальність, або в якісь сьогоднішні події, щоб обов'язково вона несла на собі відгук сьогодення. І для мене, чому цей жанр дозволяє говорити якраз про якісь важкі питання, про які, можливо, в реалізмі нам так складно проговорити, нам ще дуже боляче, а от мовою фантастики, можливо, це легше зробити, і натомість читачу легше це сприйняти і спробувати осмислити. Фентезі дуже цікавий напрямок. А коли закінчується творчість і починається важка літературна праця? Так, це дуже сложне питання, тому що я якраз буквально днями здала другий роман, який вже буде безпосередньо стосуватися Криму, і зараз ми активно працюємо з редактором. І це справді це така важка, кропітка робота, коли ти звіряєшся з якимись фактами, поняттями, коли ти вичитуєш слова, коли ти намагаєшся не пропустити якісь пробіли сюжетні і так далі. Все це для того, щоб читач отримав максимальну насолоду і для того, щоб він такий зрозумів, зрештою, що хотів сказати автор текстом. Ми працюємо також з текстами. А коли ви розумієте, що текст не треба редагувати, коли не треба доробляти, мабуть, як внутрішній дзвіночок? Це так само кожного автора, мені здається, своя відповідь і своя якась рівень психологічної готовності віддати текст в люди. Свій другий роман, який, ось я ж кажу, ось здала редактору, який, якщо буде все добре, вийде у 2022 році. Я писала його декілька років, теж з року 3. І мені було важко до нього підступитися, бо це, знову ж таки, стосується Криму. І це тема, яку мені дуже важко було психологічно прийняти, відповідно, викласти на папір. І тому в мене навіть довгий час була дилема, так, коли ж я можу його віддати редактору. На якийсь момент навіть не дуже хотілося. І я з тих авторів, які готові переробляти свій текст безкінечно просто. І в якийсь момент треба зупинитися і зрозуміти, що те, що написано, це вже констатує якийсь твій шлях, твій сьогоднішній етап твоєї там літературної майстерності. І, можливо, якщо розтягувати задоволення редагування тексту ще на роки, то вже просто захочеться повністю його переписати або написати взагалі інший текст. Тому для мене це ось така десь якийсь такий компроміс з собою, що цей текст уже так, його варто віддавати читачам. І уже далі, знаєте, текст ще виростає взаємодії з читачем. Коли ти відчуваєш відгуки, чуєш, то ти навіть сам вже розумієш, що ти насправді написав за відгуками тих, хто читає і ділиться враженнями. Ось дуже цікаво, а як виглядає ваш творчий процес? Ви працюєте у визначені години або коли приходить натхнення? Як це у вас буває? Тут така штука з натхненням, що якщо його чекати, то тут не буде систематичної роботи. І я з тих авторів, які пишуть доволі повільно. Є інші якісь проекти, теж з якими хочеться працювати текстові. Тому для мене єдиний порятунок – це так, визначені якісь години в день. Здебільшого це такий нічний час, коли родина вже і всі домашні сплять, і я можу займатися тільки текстом в тиші, якось в своєму настрої. Тому я думаю, що тут така порада всім, хто хоче писати, це тільки сідати і щоденно працювати. І тут як з апетитом і натхнення приходить під час процесу писання. Тобто це праця? Абсолютно, це праця, так. Бувають дні більш якісь такі продуктивні, натхненніші, коли ти сторінку пишеш за півгодини. Буває таке, що за 3-4 години ти пишеш декілька рядків. Але тільки від щоденної роботи може бути результат, зрештою. А в чому полягає мотивація писати книжки? Для мене це бажання розказувати історії, які там є в мене в голові. Мені дуже хочеться ними ділитися. Ви знаєте, от з цим
повертаючись до мого нового роману, бо він же швирує в голові, тільки ж зданий. Мені дуже хотілося поділитися якимись історіями з Криму, легендами, міфологією. Тим, можливо, що я десь в дитинстві не дуже засвоїла, бо деякі дорогі речі, вони ж бачаться на відстані. І оце саме бажання поділитися з людьми, які на материковій частині України, або навіть з кримчанами, оцими історіями. А що ви відкрили для себе, коли почали писати про Крим? Багато, насправді дуже багато. Наприклад? На жаль, я не знаю, як це сказати, але зі своїх шкільних років в мене не дуже багато було якогось краєзнавства, якогось відчуття цієї землі, на якій ми живемо. Я думаю, ми так само всі, як кримчани, це розуміємо, що десь це був такий дуже якийсь такий широкий контекст, і Крим вписували в що завгодно, тільки не в історію цієї землі. Тому для мене стало якимось такими систематизацією знань, зокрема і про розвиток кримсько-татарського народу, який від мого дитинства ми завжди були поруч. Я пішла в школу в 89-му році, здається, і, відповідно, відразу почали повертатися кримські татари, і в мене відразу однокласники були кримські татари. Але, на жаль, на той момент я дуже мало орієнтувалась в історії такого близького народу. І це для мене було дуже приємним і дуже цікавим відкриттям. Так само якісь моменти з історії мого степового Криму, які теж ми всі знаємо, гори, море, ми всі знаємо ці прекрасні субтропічні райони. А що таке степ Криму? З чим він такий особливий? А він же ж теж чим він такий особливий? В нас наш режисер нашої програми, він з Криму, за степей, з цих регіонів, що степного, що цікавого в степи? Мені дуже хотілося показати відчуття цього простору, надзвичайного, неймовірного простору, тому що мій степовий район, він якраз, принаймні я таке пам'ятаю зі школи, що одна з найрівніших ділянок не тільки в Криму, в усій Україні. І для мене, коли я навіть приїхала в Київ, для мене було дуже дивно, коли ти виходиш кудись, і ти через 6 кілометрів не бачиш сусідніх вогнів. А в мене таке було, коли оцей безкінечний простір, ця свобода, це якесь безкінечне небо над головою. Коли ти, якщо на березі моря, нашої Каркінівської затоки з мого берегу, десь вночі на березі моря і селище десь подалі, то ти просто це відчуття, як наче ти в космосі, тому що є тільки зорі, є Чорне море і темний степ. І для мене це відчуття такої свободи, простору, запах моря, не знаю, спалений солончак, це мій Крим. Угу. Тобто ви працюєте як дослідник? Ви все вивчаєте? Мій творчий метод так, більше нагадує, десь мені в анамнезі дослідник не народився, але я це намагаюся втілювати в книгах, тому це і величезна проблема, тому що це вже на етапі обробки матеріалу, це вимагає фактчекінга, це постійної перевірки, наскільки там правильно вжиті якісь топоніми, чи правильно якісь легендарні назви і так далі, тому подібне, але це неймовірно цікаво. І я свідома того, що не всі читачі відкриються, для когось це стане просто промайне собі якусь екзотичну назву і так далі, але ми вже з редакторами радимо, щоб у нас були якісь примітки, обов'язково історичний коментар, щоб це було не тільки якесь захопливе читання фентезі, а й містило якісь, можливо, освітні моменти, або просто для розширення обрію, тому що, знову ж таки, Крим дуже різний, і саме це мені хотілося показати тим, хто має, може, якесь вужче уявлення про наш улюблений півострів. Сумуєте за Кримом? Безперечно. Про Крим, звичайно, говорити дуже важко і прям без сліз неймовірно. Я з 2014 року не в'їжджала в Крим. І остання подорож була в 2014-му, мабуть, влітку. Після того, через різні моменти, передусім, через політичну діяльність чоловіка, який потрапив в певні списки, ми вже просто в Крим не в'їжджаємо. Ага, ви потрапили в списки. Не я особисто, чоловік, але... Він теж з Криму? Ні, він не з Криму, ні. Угу. Продовжимо про вашу творчість. Є ще дуже така цікава книга «Отця Марія Звірів» малювала. В чому родзинка вашої книги? Це дитяча художня біографія про видатну художницю українську Марію Примаченко, яка теж жила неподалік від Києва.
І її дитячі роки теж припали на такий для мене цікавий історичний період. Це дореволюційний момент, потім вже революція, Друга світова війна. Вона мала надзвичайно важку долю. В дитинстві, в ранньому віці вона пережила поліомієліт. Вона на все життя залишилась фізичними обмеженнями, не могла нормально рухатися. Там до вже якогось поважного віку просто з милицями ходила. Але це була дівчинка з неймовірним талантом, але крім всього, з таким душевним стержнем. Вона змогла свою цю хворобу, свою фізичну якусь недолугість перекувати на бажання втілювати власні мрії. Її мрія була малювати. Вона малювала в такому народному, примітивному стилі, такому дитячому. Її роботи неймовірно подобаються дітям. І чому от її біографія вона дуже гарно вкладається якраз в формат дитячої книжки. І нам хотілося показати, якраз розказати історію про те, що мрії, треба йти за мріями обов'язково. Що б у тебе в житті не складалось, хвороба, якісь ще трагічні моменти, ті речі, які від тебе не залежать, там революція, війна. Але все це, від всього цього можна порятуватися, от коли ти йдеш за своєю мрією, коли ти її втілюєш, коли ти робиш диво не тільки для себе, але й для інших людей. І мені хотілося, щоб і діти, читаючи це, так само це розуміли і долучались до цього прекрасного, до створення власних мрій. А як взагалі змінюються теми дитячої літератури? Та їх актуальність, як ви вважаєте? Так, дитяча література зараз, на щастя, дуже розвивається українською. І дуже би хотіла, щоб іншими мовами, які існують в Україні. І це дуже добре, і дитячу літературу, звичайно, її треба актуалізувати. Ми живемо в світі, який постійно змінюється, тому якісь такі теми, які ми ще, може, 10 років тому вважали там трошки дражливими, вони обов'язкові до введення. Ми в нашій книзі, оця Марія Звірів малювала, ми хотіли проговорити якраз тему ставлення до дітей з фізичною неповносправністю, що ці діти, вони існують біля нас, не треба на них закривати очі, вони абсолютно такі самі, як інші діти, так само заслуговують на свої мрії, свою радість, своє гарне до них ставлення. Хотіли показати, який важкий шлях вони проходять. І все ж таки вони потребують особливої уваги і підтримки, тому що їм важче в цьому житті, ніж тим, які не мають цих проблем. І це одна з тих тем, які зараз активно існують в дитячій літературі. І вони мають бути, ми маємо це проговорювати, ми маємо готувати дітей до того, що світ дуже різний. І до всіх, до різних культур, до різних людей треба ставитися з повагою. Тоді натомість ти отримаєш і теж. Дуже добре, що ви про це пишете. Це дуже важливо. А як ви вважаєте, що сьогодні забагато і чого не вистачає на книжковому ринку, якщо ми будемо говорити про дитячу літературу? Забагато. От я би не сказала, що забагато. Книжок, як забагато, не буває. Насправді зараз ми якраз з вами говоримо під час тижня читання, який оголосив Український інститут книги. У нас зараз такий символічний час читання, коли ми можемо і маємо розказувати про книжки не тільки один одному тим, хто читає, але всім людям. І нам пощастило, у нас надзвичайно класні дитячі книжки, вони виграють премії за обкладинки, за оформлення, за тексти, вони перекладаються іншими мовами. Тому тут варто тільки заходити в книгарні, заходити в бібліотеки, в електронні сайти книгарні, обирати собі ті книжки, які сподобаються вам і вашим дітям. Чого замало? Замало, я би сказала, замало інформації, замало цього розказування про книжки аудиторії не книжкові, мовно кажучи, щоб у нас знали про те, ширше коло людей знали про те, які книжки є в Україні, і йшли їх і читали. А інтернет, соціальні мережі – це невід'ємна частина нашого життя. Як, на вашу думку, змінилася роль письменника у 21 столітті? З появою соцмереж автор, він став ближчий.
І тепер ми можемо... Автор так і став ближче? Абсолютно став ближче. Чому? Ми тепер можемо, по-перше, читач може напряму написати десь там в месенджері, в приватні повідомлення автору, написати як щось хороше, так і щось погане, безперечно. І не всі автори, тобто автор стає таким більш публічним, хоча сама по собі професія письменника, вона така трошки інтровертна, егоїстична, коли ти працюєш сам з собою, наодинці, по суті, і з читачами ти вже спілкуєшся, ну, по факту виданої книги. І коли є оце таке наче втручання читача в твій такий особистий простір, не кожному автору це так аж приємно. Тому я знаю авторів, ну, принаймні на Заході так точно, які самі не ведуть соцмережі, це їх дуже відволікає, або там збиває їм настрій, і цим займаються, або якісь там... А вас не відволікає? От точно так само. Я доволі так замкнена в своїй роботі, тому для мене навпаки соцмережі це є способом спілкування з читачами. І особливо в наш пандемічний період, коли живих презентацій поки що немає, на жаль, або вони дуже обмежені, то єдиний спосіб говорити з читачами – це якраз або соцмережі, або якісь онлайн-зустрічі. Ми взагалі з колегами влітку з теж дівчатами-фантастками організували такий YouTube-канал, де ми розказуємо, говоримо, зустрічаємося просто в Zoom. Так само ми живемо в різних містах, ми не можемо зустрітися офлайн, але ми зустрічаємося в Zoom, говоримо на якісь цікаві теми, обговорюємо книжки, новинки. В якийсь момент ми вирішили, що ж ми будемо закриватися в межах оцього нашого якогось такого клубу. І це тепер відкритий канал, кожен може долучитися, подивитися і так само з улюбленого жанру знайти для себе щось цікаве. Угу. Дуже цікаво. А як ви вважаєте, зараз ми ж живемо в стані війни, і слово може якось вплинути на суспільство, щось змінити? Як ви вважаєте? Я, безперечно, думаю, що автор-письменник – це важливий, не знаю, якщо не інструмент, бо мені так не хочеться вертатися до цієї там радянської ідеології, коли вважали, що автори там інженери душ, і вони мають виконувати якусь прикладну роботу. Ні. Швидше автор – це письменник, це той, хто схоплює ці хвилі, які суспільні настрої, і переплавлює їх в книги. І з одного боку він може вхопити якісь такі суспільні настрої, які, можливо, не всім будуть подобатися. Є такі книги і на українському ринку, які викликали дискусію, якусь таку бурхливу реакцію. Але з іншого боку, так, я вважаю, що тексти книги, де загалом мистецтво, воно здатно примирювати, здатно рухати суспільство в напрямку, не знаю, внутрішньої перемоги. Тому що, ну, дивіться, ми прожили дуже важкі 2014-2015 роки. Це та травма, яку ми ще не проговорили на рівні суспільства. І якраз письменники своїми текстами здатні, ну, якщо не проговорювати, викликати бурхливу суспільну дискусію, то принаймні почати. Вони можуть вкидувати якісь такі ідеї, які суспільство буде обговорювати, можливо, виговорювати це. Це страшне, що ми пережили. І це буде тривати ще не один рік, і, мабуть, не одне десятиліття, коли письменники зможуть, коли з'являться тексти, які будуть проговорювати і війну, і анексію Крима, і окупацію, і всі ті речі, про які, знову ж таки, просто так говорити дуже складно. А взагалі, після 2014 року, як ви вважаєте, що зараз трапляється з суспільством? От письменники якось можуть вплинути на суспільство? Як по мені, то всі вже забули, що в нас війна, що у нас є окуповані території. Тому роль письменників дуже важлива. Абсолютно з вами погоджуюсь. Тому так само зараз ми завершили, я завершила один із проєктів на стадії завершення. Це буде комікс «Мальопис», який ми створювали якраз на таку дуже цікаву, дуже болючу тему, на тему діалогу з людьми з непідконтрольних територій. Для мене особисто це був теж такий доволі важкий досвід. В минулому році ми створили комікс, який називається «Звуки миру» за підтримки UNDP.
ООН програму розвитку сприяння миру. І цей комікс стосувався дітей-підлітків з прифронтових територій, як вони змогли інтегруватися вже в мирний процес. І під час того проекту я розмовляла з цими дітьми, брала у них інтерв'ю. Ну, повірте, це такий, правда, це важкий досвід. Я там плакала, тому що... Що вони розповідають, ці діти? Вони розповідають от якраз те, що ви кажете, що коли ти забуваєш, що є війна, забуваєш же, що коли ти живеш на мирних територіях, дякуючи тим, хто тримає кордон, то ти наче не чуєш оцих, не бачиш новин, не чуєш повідомлень про загиблих, про руйнування. А тут зустрічаєш дітей, які розказують про те, що вони рік сиділи в підвалі, чули вибухи, коли вони виходили кожен раз з підвалу з відчуттям страху, бо очікували знайти якісь загиблих сусідів, близьких, або руйнування власного будинку, і для них це теж наближено до смерті, бо треба якось жити. І вони нікуди не можуть звідти втікти. Там їх родина, там їх життя, і це дуже страшні речі, і це те, що буде з ними на все життя. І так само цим мальописом мені хотілося показати, що ось ці діти, цей досвід, він нікуди вже від них не дінеться. Вони не забудуть цього ніколи. І вони з ним будуть існувати. І ми маємо так само розуміти, що в нашій країні дуже багато людей, дітей, які мають оцей досвід. І ми не можемо це ігнорувати. Ми не можемо сказати, та забудь, та заспокойся, та вже ж ти живеш на мирній території, для чого це? А ні, вони чують голосні звуки, вони чують салют, для них це шок і травма досі. Незважаючи на те, що там я спілкувалася з людьми, які вже там 6 кількість років живуть під мирним небом. І ті люди, які не пережили цього, ми маємо теж так само з особливою обережністю ставитися до цих людей. Дуже добре, що ви про це говорите, тому що люди почали забувати, і в Криму зараз це теж дуже-дуже важко. Коли ти переходиш цей кордон, це дуже неприємне спілкування з прикордонниками, і люди про все забули, про Донбас, про Крим. В Криму зараз багато репресій, і це кожен день чути, це дуже-дуже складно, важко. Ми кожен день стикаємося з цим і дуже хвилюємося за наших родичів, за Кримом взагалі. А що стосується вашої творчості, що з перекладів вас надихає? Що ви читаєте? Я переважно читаю, звичайно, те, що стосується мого жанру, хоча дуже багато якось науково-популярної літератури. Звичайно, мені хочеться розуміти, як мій улюблений жанр, як фантастика рухається в світі. Наприклад, от прямо зараз в Вашингтоні відбувається світовий такий конвент письменників-фантастів. Це найбільша світова подія, яка стосується мого улюбленого жанру. Звичайно, мені хочеться стежити за цими авторами, за такими подіями. Мені дуже хочеться, щоб такого рівня події приїжджали в Україну, щоб у нас справді, якщо ми говоримо про книжковий арсенал чи букфорум, щоб це були такі величезні міжнародні події, на які приїжджали би автори з усього світу, і ми так само розказували би їм про Україну, а вони б нам розказували про те, як існує література в їх країнах. До пандемії до нас приїжджали класні автори, і це справді рухає ринок, коли не тільки переклади існують на книжковому ринку, а й живі автори приїжджають. То ми, автори в Україні, розуміємо, що так насправді кордонів та не дуже існує, і література – це те, що взагалі кордонів немає і може захоплювати в усьому світі, там і існувати англомовна література у нас, а українська там перекладатися в інші країни. Ось мені дуже цікаво, от я вас зараз слухаю, а які дрібниці вас зачіпають у буденності? Прям зачіпають. Зачіпають прям. Ви знаєте, те, що ви сказали, це якщо про серйозному, те, що люди забувають про те, в якій ситуації, в якій країні ми живемо. І справді, там іноді не хочеться на цьому загострити увагу, бо у нас і так дуже багато всяких болей, проблем, і коронавірус це все тільки поглибив, але тим не менш мене зачіпає, коли менше говорять про Крим на такому, навіть на телебаченні. Теж дуже зачіпає. На телебаченні взагалі не говорять. Зараз. Мене зачіпає, що у нас і про Крим навіть автори якось так, не тому що, з одного боку, тому що дуже знають тему,
з іншого боку бояться підступитися, тобто я це можу розуміти. Але мене це так трошки зачіпає, тому що це все, це моя мала батьківщина, я не можу про неї забути, і те, що я зараз туди не їжджу і невідомо ще коли поїду, це не означає, що я просто можу це перехрестити, там якось забути відставити. Це ті речі, які не можуть не зачіпати. Ви взагалі про це пам'ятаєте, живете думкою про Крим? Абсолютно. Тобто, от знову ж таки, цей роман, який там завершили, писала про цим, ну, як мінімум 3 роки, це якраз існування, повне існування в Криму. Коли ти згадуєш до дрібничок якісь дитячі моменти, переповідаєш їх уже в цю якусь фантазійну реальність, але це те, що існує. На жаль, в мене особисто якось контактів навіть там з однокласниками стало набагато менше. Так само я теж це пояснюю тим, що і в Криму ситуація своя, і ми вже якось по-іншому бачимо. І для мене, як для автора, це теж одна з художніх задач, от якось трошки розхитати цю стіну, яка, навіть невидиму стіну, не говорячи про ці КПП, яка між нами десь зростає, між материковою Україною, Кримом, між Кримом, окупованою частиною Донбасу. Кордон, ця стіна відчувається. Цей проєкт, про який розказую, теж найсвіжіший, коли ми говорили з людьми з непідконтрольних територій. Ви знаєте, мене так прям до сліз розчулило, коли вони питають, ці люди: ви взагалі про нас пам'ятаєте? Ви про нас говорите? Ви знаєте, як ми там живемо? Завжди питають і завжди запитують: ви взагалі про нас пам'ятаєте? Так, ви щось робите? Нічого від не робиться. Навіть не говорите, ЗМІ не працюють в напрямку Криму, на жаль. Так, і це така це теж мій і особистий біль, і тому тут вже як можеш, як здатен, як автор про це говорити, я про це намагаюся говорити. І для мене навпаки, якраз, якщо до 2014 року свою якусь кримську ідентичність я не дуже відчувала, українка, то після 2014 року я прям так якось для себе зрозуміла, звичайно, не можу це зрозуміти, але мені вдалося провести якусь паралель і відчути, що, зокрема, відчували кримські татари, коли їх позбавили батьківщини в 44-му році. І я так само для себе вивчала ці сторінки історії, тому що я подумала, оце десь тільки зараз, в 2014-му, я можу зрозуміти, що це таке, коли тебе так викинули, і ти так опиняєшся біля кордону, і ти, і все. І ти змушений розуміти, що назад поки що дороги немає. Тому, ми маємо, безперечно, маємо про це говорити, ми маємо про це думати. І це не завжди означає, що там переживати цей пекельний біль. Ми маємо виносити уроки з тої ситуації, в якій ми всі опинились. І ми сподіваємося, завжди сподіваємося, що все це закінчиться. Ви щось робите в цьому напрямку, ми теж працюємо, нас мало, але ми працюємо кожен день. Чи стала для вас пандемія стимулом шукати відповіді на різні питання? Пандемія, коли ми так замкнулись всі в свої простори, якісь там капсули. До речі, мій новий мальопис, він якраз буде називатися «Капсули». Звичайно, це для нас всіх, мені здається, став таким шляхом, можливо, моментом, коли можна призупинитися і над чимось таким подумати. Перші місяці, пам'ятаєте, ми всі були захоплені цим страхом перед важкою хворобою, перед смертями. І новий стресовий момент, який, можливо, навіть десь нас змусив призабути про стрес від війни. Але потім людина така істота, що до всього звикає. Ми можемо звикнути навіть до такої ситуації. Скажу, що, мабуть, письменники пережили пандемію або переживають найлегше, тому що, знову ж таки, ми звикли працювати в умовах, коли ти працюєш з комп'ютером, сам з собою за столом. Страшенно не вистачає, знову ж таки, десь живих спілкувань з читачами. Але, є онлайн, ми справляємося так. Тому, якщо говорити про якісь глобальні проблеми, так, мені здається, що пандемія, зрештою, знову ж таки, українці ми вже захищені
українці, всі, хто живуть в Україні, ми вже так десь психологічно, мабуть, захищені від таких стресів, бо ми їх такі пережили страшні, що нам уже пандемія, мабуть, не настільки нас вражає. Хоча, знову ж таки, можемо зупинитися, можемо подумати над цінністю нашого життя і що ми живемо в той час, в тій ситуації, в тій країні, коли кожен момент треба цінувати, бо хто його знає, що буде далі, і до чого ми ще всі прийдемо або нас приведуть. А серед іншого, ви також маєте досвід піарниця. А ось дуже цікаво, як піарити власний доробок? З книжками у нас все важко, мені здається. Знаєте, книжки – це ж не річ першої необхідності. І культуру читання її треба підтримувати загально, навіть на загальнодержавному рівні. Обов'язково мають бути і програми читання, і сприяння бібліотекам, і книгарням. Тільки тоді інформація буде поширюватися так, щоб кожен, хто живе в цій країні, зміг назвати хоча б одну якусь сучасну українську книгу. А ми знаємо, у нас є дослідження, які говорять про те, що, здається, за 2019-2020 рік українці там купили, дай Боже, одну книгу в середньому, якщо порахувати на душу населення. Хоча і читають активно там, теж не дуже багато. У нас середній тираж, щоб ви розуміли, в українському книжковому ринку це 2000 екземплярів. Хоча у нас декілька мільйонів потенційних читачів принаймні є. Про що це говорить? Мені здається, що це перш за все через брак інформації. Через те, що про книжки, зокрема, не говорять на телебаченні, або менше говорять. Бо, знову ж таки, це не є той продукт, який прям здатен захопити дуже широке коло населення. Хоча, знову ж таки, на Заході навіть в оцих їх ток-шоу найпопулярніших, схожих з вашим форматом, обов'язково говорять про книги. Або є такі серії, є якісь там включення по декілька хвилин, коли про це говорять. Тому мені з якимось досвідом піарним, я намагаюся активніше говорити про свої книжки, про книжки своїх колег, щоб потенційні читачі могли отримати цю інформацію, вирішити для себе, знову ж таки, піти, подивитися на ці книги, взяти до рук, почати читати. Для мене це дуже важлива так само складова і задача письменника. Я вважаю, що просто писати, це надзвичайне задоволення, це те, чого ми всі хочемо і прагнемо, але цього замало. Ми ще маємо і розказувати про свої книги, і змушувати інших про них розказувати, тому що тільки так ми будемо їх нести в люди, і їх будуть читати ті, хто готові про них прочитати, але ще, можливо, не дізналися. Я з вами дуже-дуже згодна, тому що, ви знаєте, в різних країнах є такі канали «Культура», є майданчики, де говорять про книги, про творчість, про театр, про класичну музику. У нас цього всього, на жаль, немає. А це робить смисли, це змінює суспільство. Тому, так, дуже боляче. От є такі гарні письменники, ви взагалі дуже гарно пишете, і це треба читати. І тоді ми будемо мати інше суспільство. А от як ви вважаєте, щоб зблизити наші культури українців і кримських татар, як це можливо зробити в літературі? Так, це для мене було ціле питання впродовж останніх років, тому що в мене є якийсь свій дитячий досвід, за яким мені навіть дуже соромно, тому що ми всі, хто вивчав в школі українську навіть літературу, знаємо, коли доходить справа до балад про боротьбу козаків з кримськими татарами. Я пам'ятаю, навіть у мене в школі, у мене половина класу були кримські татари, у нас були такі, не конфлікти, але були підсміювання якісь такі, за які мені зараз уже в дорослому віці не дуже приємно. І тому що вся радянська модель навчання літератури, вона була дуже така в цьому плані заангажована. Хотілося, мені здається, мій висновок, що хотілося зробити з кримських татар таких ворогів. І це всі акценти розставлялися навіть зі шкільної програми саме в цьому напрямку. І для мене великим відкриттям стало, не великим, але таким відкриттям стало
те, як, наприклад, ті ж самі козаки і кримські татари взаємодіяли. Це були не тільки вороги, там, але і дуже часто партнери. І з таким міцним культурним обміном, про який нам в школі, мені в університеті, нам про це не розказували. А цей, я вважаю, от зараз вже написавши свою книгу, я вважаю, що наша культурна близькість з кримськими татарами набагато щільніша, ніж з тими ж росіянами. От правда, в дуже багатьох моментах настільки відчуваються паралелі, настільки відчувається спорідненість. Просто про це не говорилось десятиліттями, а говорилось навпаки в іншому руслі. Нам розказували, що у нас є ось там оці брати, а тут якісь там незрозумілі, які нас завойовували. Хоча, це зовсім не так. І, на щастя, ситуація 2014 року, от десь є в ній і плюси, коли українські дослідники, українські історики стали над цим теж думати, знаходити документи, які якраз засвідчують про ці от і спільні дії. І якщо, я пам'ятаю, що у нас навіть у мене в Фейсбуці викликало бурхливе якесь обговорення, думки про те, що козаки теж йшли за головами в Крим. І це був такий зворотній обмін, або ті цифри, які називалися, які захоплювали там війська з Криму, це теж не зовсім адекватно. Тобто, ми маємо перечитувати нашу спільну історію, здирати з нею цю шелуху пропаганди і говорити один одному правду. Ми справді дуже споріднені народи, не тільки історично, а й культурно. І 14-й рік – це теж дуже хороший приклад такої спільності, позиції. 14-й рік – це теж історична подія. Кримські татари показали свою позицію. Це про це теж варто говорити. Які спогади у вас про Крим? Такі саме такі теплі спогади. Я десь вам описала, як я пам'ятаю свій степ, тому що для мене... Для мене... Ми завершуємо. Я хотіла б завершити Кримом. Ви знаєте, я коли приїхала тільки в Київ, мене так трохи дратувало, коли мене питали, звідки я кажу, з Криму, і всі казали, класно, ти ж виходиш зразу з дому і зразу в море падаєш. Я кажу, ні, Крим це не завжди виходиш і падаєш в море. Крим дуже різний, дуже багатонаціональний, багатокультурний, з неймовірно глибокою історією, з історією, яка настільки давня, що там нашим північним сусідам можна тільки заздрити. І цю історію нікому не привласнити. І Крим дуже своєрідний. І якраз Крим може генерувати оці енергії, умовно кажучи, які здатні об'єднувати території. І для мене Крим, повертаючись до кримських татар, коли я обдумувала і свій роман, і ті паралелі, які ви кажете з 14-го року, я зрозуміла, що кримські татари – це той приклад боротьби за свою землю, який ми всі зараз маємо наслідувати, якому вчитися ми маємо, тому що якщо кримським татарам вдалося там на початку 90-х повернутися на свою землю, то обов'язково це вдасться ще раз всім нам. І в мене немає сумнівів. На це може піти роки, така вже історія, але це точно буде, тому що якщо малий народ, порівняно там з українцями, був здатен згенерувати таку силу і таку відчайдушну боротьбу заради повернення на свою землю, то ми вже тим більше не можемо діяти по-іншому. І тут тільки спільними зусиллями, знову ж спільними якимись культурними контактами, спільним проговорюванням нашої спільної і проблеми, великої надії, ми цього обов'язково досягнемо. У нас залишилося 2 хвилини. Давайте будемо мріяти, в який Крим, і щось робити в цьому напрямку, в який Крим мрієте повернутися. Ми теж недавно говорили з кимось з кримчан, і ми всі розуміємо, що Криму, який ми пам'ятаємо до 2014-го, його вже немає, і, напевно, не можна говорити, що ми можемо повернутися назад в ту ситуацію. Мені би дуже хотілося, щоб передусім Крим був тим квітучим, який я пам'ятаю з дитинства. Я з таких оцих степових засушливих регіонів, які чи не найперше потерпають від сьогоднішньої проблеми нестачі води в Криму і оце безалаберності використання того, що є в Криму.
мені би дуже хотілося, щоб як мінімум мої степи от залишились такими духмяними, різнобарвними, як я їх пам'ятаю. Щоб море залишилося тим же чистим і прекрасним, як мені запам'яталось з дитинства. І я би хотіла, щоб коли я буду переїжджати Перешийок, щоб цих всіх страшних споруд, оцих от, не знаю, дзотів, щоб їх просто не було. Це для мене, напевно, це для мене найбільше бажання. Я не хочу це бачити. Я не хочу бачити військових в Криму. Я хочу, щоб це був той от квітучий регіон. Нехай він буде передусім асоціюватися з туризмом, з відпочинком, з морем, ніж з цими страшними подіями і з військовими, зеленими чоловічками, з терором, який ми бачимо зараз. Дуже вам дякую. Дуже вам дякую, Світлана, за вашу творчість, за таку цікаву розмову. А ми завершуємо нашу програму. І я нагадаю, гостем нашої програми була відома українська письменниця, яка з Криму, Світлана Тараторіна. До зустрічі в наших наступних програмах. Будьте сатир.